21 лютого, 18.37, да. Підтримай Спортзалу, прийди да. Кілограм підніми. Да, потримай кілограм, да. Ми показали приклад, да, тримання сотки на час. Да. Дмитрик хвилину 3 секунди протримав. О. Степа. Повторно, перші 56 секунд. Я минуту дві. У нас лідер Діма. Да. Ще Санчок хоче попробувати. Все, 20 секунд. Отказ. Ну, Санчок. Давай, економ. 35 секунд можна залишити. Побачимо, скільки він. Так, рівно 0-0. В економіці банани носить. Запрещена вправа. О, Діма вже чухає уші, переживає, що Саня зніме зараз рекорд. «25 секунд! Давай ще 40 секунд!» ТП вже. Оцим таким він займається. Ну чого, 40 секунд, непогано для тебе, Санчос. Да, підтримаємо тебе, кілограмчик додавим. Да, молодці, всім п'ятерки, да. В економії, да, п'ятерку получиш.